Діана, привіт. У нас зараз теж зима. Вон, сніжок невеличкий. Як твої справи? Я тебе люблю. Ми тебе теж, правда? Да. Семирічна Діана з мамою Олею в передмісті Вашингтона передивляються відео від тата і чоловіка з України. Для нього вони теж зняли відеовідповідь. Папа нам відіслав, а тепер ми покажемо, як ти катаєшся. Скільки часу доведеться чекати наступної відповіді від татка та чоловіка, Оля з Діаною не знають. Іноді В'ячеслав, який служить в Збройних силах України, по 4 дні може не виходити на зв'язок. Просто наш ранок починається, що я пишу йому, як ти, де ти і так далі, чи все в тебе добре, чи ти не голодний, чи тобі тепло, чи в тебе не мокрі речі. Ну він коли може, тоді відповідає. Для мене це велика радість, коли я бачу повідомлення, для мене це велика радість, що я кажу «Ура!», нарешті він написав. Ольга з Діаною виїхали з Київщини після початку повномасштабної війни і зараз мешкають у США. У форматі повідомлень та дзвінків родина живе майже 2 роки. І останній раз я його бачила 6 березня 2022 року на вокзалі, коли він нас проводжав. Коли він пішов служити в ЗСУ, то в основному він дзвонить, я йому можу писати. Ось і то, коли в нього, скажімо так, є можливість. За 14 років шлюбу в Ольги з чоловіком це перша довга розлука. Вони почали зустрічатися, коли обом було по 18. У нас гарні відносини, теплі стосунки. Звичайно, що я дуже-дуже сильно сумую, і мій вечір закінчується тим, що я з думками лягаю спати, і я думаю про нього, я думаю про свою родину. Я дуже сильно хочу повернутися і бути разом. Кожен вечір буває і гарний настрій, буває просто коли ти все це прокручуєш і розумієш цю всю ситуацію, то все буває, але я стараюся не плакати, тому що сльозами просто не допоможеш. Це перманентно, постійно. Тобто не то, щоб я сконцентрований постійно на думках про доньку та дружину, але це як коли у вас якась згорнута програма на комп'ютері, яка постійно працює, але ви її не бачите. Тобто є постійне усвідомлення, що вони є, просто вони далеко. Ольга і В'ячеслав кажуть, через тисячі кілометрів разом їх тримає довіра, плани на майбутнє і турбота про доньку. А також постійне обговорення в режимі записаних відео про те, чим вони живуть у різних куточках планети. Вона молодець, вона справляється. І насправді найголовніше для мене, от коли ми спілкуємося, розуміти, що у них все нормально. Ну, да, мабуть, основний формат підтримки стосунків на відстані – це відеодзвінки. Тобто у нас не квітково там цвіточний, не конфетно-квітковий період у відносинах. Якось, ну, я на всі 100% впевнений, що відстань взагалі не повпливає на наші відносини. Хоча Оля каже, її чоловік не любить багато розповідати про почуття, знаходить способи показати свою любов. Він передав дружині з донькою у США власноруч зроблені подарунки. Він нам зробив такі, як сердечка для мене і Діани, для того, щоб ми носили їх і пам'ятали про нього. В нього теж є такий виріб. Поки сім'я Олі, Діани та В'ячеслава лише мріють про зустріч, харків'янка Олена, яка зараз мешкає в Бельгії, за час повномасштабної війни з чоловіком-військовим змогла побачитися двічі. Втім, каже, попри теплі стосунки, під час першої за рік зустрічі їм довелося заново звикати одне до одного. Потім, коли через рік ми зустрілися, я побачила, як наче він, але рух інший, але руки інші, але зморшок на обличчі більше, погляд інший. І якби він наче мій і рідний, а з іншого боку поруч чужа людина. Друга зустріч для пари була ще складнішою. Олені було надто важко знову відпускати чоловіка на передову. Коли я йому сказала, що для мене дуже важкий був ця відпустка і морально, мабуть, легше не зустрічатись. Так, то він сказав, що так, це дуже важко, але ми маємо це долати,
ми маємо з цим навчитись жити, бо це роби. Але дійсно, це морально, це дуже важко. Зберегти стосунки, каже Олена, їй допомогло волонтерство. Ми шиємо шапки з бафами і потім влітку шили футболки. І, по-перше, взимку, коли чоловік отримав перші 50 комплектів і роздав хлопцям, які з ним в одній частині служили, то він каже: «Лена, всюди зелені шапочки, і я наче оточений твоїм коханням». Психологи, які працюють із українськими сім'ями, кажуть, за час війни люди в парі переживають абсолютно різний досвід, особливо якщо живуть у різних країнах. І багато випробувань для таких родин ще попереду. Після цієї тимчасової адаптації до нових умов прийде етап реадаптації, так званий, коли треба буде звикати наново бути разом. Це дуже непросто. Головне, радять психологи, не втрачати контакт і цікавість до справ одне у одного. Психологи рекомендують занурювати чоловіка отак опосередковано в побут, надсилати фотографії, відео, домашні, як готується їжа, як прибирається, що робиться там на городі, що з дітьми, які успіхи у діток. Таким чином буде ілюзія включеності чоловіка і батька в сімейне життя. І неважливо, чи захід, чи схід, призначення наше воювати як слід. Прийнятна тривалість розлуки для кожної пари своя, вважають психологи. І міцність стосунків на відстані залежить переважно від того, в яких стосунках пара зустріла війну, і від бажання зберегти сім'ю. Бо самі по собі відносини зараз перебувають у кризі. Це треба розуміти, бо війна – це не щось, що покращує відносини, а це таке дуже жорстке випробування для відносин. Ну, жоден із нас не планував отак розлучатися. Я також в розлуці з своїм чоловіком через війну, і для того треба вчитися. Для багатьох пар війна стала каталізатором стосунків. Чимало українців офіційно розлучилися. Втім, багато, кажуть психологи, здатні пройти вимушену розлуку, якщо не приховувати труднощі, звертатися до фахівців, читати книги, які українські психологи уже встигли видати, спираючись на досвід роботи в умовах війни. Ірина Шинкаренко, Ганна Твердохліб, Костянтин Голубчик. «Голос Америки».